У вашому автомобілі є багато попереджувальних сигналів та індикаторів, щоб ви були поінформовані про стан автомобіля та його систем. Більшість з них вмикається на короткий час, коли ви заводите свій автомобіль. Не дивлячись на те, що панель приладів вашого автомобіля може відрізнятися від зображеної, всі індикатори мають одне й те саме значення. Сигнали та індикатори позначені різними кольорами, щоб допомогти вам зрозуміти, до якої дії слід вдаватися. Так само, як червоне світло світлофора, червоні сигнали та індикатори потребують негайної зупинки у безпечному місці та невідкладного обслуговування на офіційному сервісі Mazda. Прикладами таких сигналів та індикаторів є головний аварійний індикатор, сигнал низького заряду акумуляторної батареї, низький тиск моторного мастила, несправність подушки або передніх ременів безпеки, висока температура охолоджуючої рідини двигуна, попередження про несправність гальмівної системи. Жовті сигнали та індикатори означають, що вам потрібно перевірити якусь систему самостійно або невдовзі звернутися до офіційного сервісу Mazda. Але ви можете тимчасово продовжувати рух. Якщо вмикається будь-який з наведених далі індикаторів, вам необхідно звернутися до офіційного сервісу Mazda. Попереджувальна лампа системи ABS. Попереджувальна лампа несправності двигуна. Індикація несправності підсилювача керма. Нагадування про потребу чергового технічного обслуговування. Протибуксувальна система або система динамічної стабілізації, постійно вімкнена. Невідповідний тиск у шинах. Будь ласка, зупиніться у безпечному місці для перевірки тиску шин. Якщо тиск відповідає нормі, ви можете продовжувати рух, але необхідно звернутися до офіційного сервісу Mazda для перевірки системи. Ці індикатори вимагають дій, які ви можете виконати самостійно. Низький рівень пального. Задній протитуманний ліхтар. Використовуйте тільки під час туману. Низький рівень рідини склоомивача. Незастебнуті передні ремені безпеки. Незастебнуті задні ремені безпеки. Незакриті дверцята. Сигнали та індикатори блакитного, зеленого або інших кольорів інформують вас про стан систем. Наприклад, низька температура охолоджуючої рідини двигуна, дальнє світло. Ви можете знайти детальний опис значень попереджувальних сигналів та індикаторів, наявних у вашому автомобілі, в інструкції з експлуатації.